Знову міськрада, знову обшуки і знову підозра у багатомільйонних махінаціях із бюджетними грошима. Слідчі прокуратури та СБУ сьогодні провели обшуки в офісах КП, організаційно-аналітична служба, департаменті місцевого самоврядування та офісі одного із дніпровських ЗМІ, підконтрольних міському голові Борису Філатову. За даними прокуратури, комунальники провели тендерні закупівлі на суму більш ніж 130 мільйонів гривень. Ці кошти йшли на піар міської ради, її виконавчих органів, посадових осіб та депутатів у засобах масової інформації. А переможцями цих тендерів стали особи-підприємці з ознаками фіктивності. Фактично ж, послуги виконували працівники комунального підприємства, яке проводило закупівлі. Слідчі вилучили документи, починаючи з 2017 року, а також гроші та флешки. Досудове розслідування триває, встановлюють коло причетних осіб.